Вітаю всіх. По ситуації на Луганщині в нас, на жаль, залишився останній оплот області, це місто Лисичанськ. І зараз там йдуть з різних боків важкі бої. Російська влада кинула багато резервів, багато техніки, особового складу для того, щоб максимально стислі терміни захопити місто Лисичанськ. На околицях міста з різних боків йдуть дуже-дуже потужні і запеклі бої. Терміни ніякі вже не називають росіяни, тому що вони як тільки називають якісь терміни, то нічого не відбувається. Вони просять, щоб перетермінували щось. Ну, але нам їхні терміни до одного місця, тому що наша головна задача – це витримати максимально довго, відбити всі атаки, всі ті наступи. Але, на жаль, Росія переходить до улюбленої своєї практики ведення війни. Вони просто знищують все, вони все обстрілюють. В нас постраждали люди, які прийшли по воду. Майже 10 людей загинуло. До 30 поранені. Поранення важкі, тому що обстріл проводився ураганом з касетними набоями всередині. Багато якраз ампутованих кінцівок людей. Вони зараз всі знаходяться в шпиталі, їм надають допомогу. Серед загиблих є неповнолітня дитина. Ще російська армія закидує Лисичанськ пелюстками. Це такі протипіхотні міни, які дуже небезпечні. Вони не на 100% приводять до летального наслідків, але вони якраз такою дією, вони відривають кінцівки. Тобто, якщо наступити, не дай Боже, на неї, то може відірвати стопу чи там частину ноги до коліна. І таким чином дуже багато шкоди наносять. Місто, особливо район РТІ, закинено повністю отакими пелюстками. Ми розуміли, що Росія буде так потужно обстрілювати місто, тому завчасно завезли все ж таки певну кількість гуманітарних наборів, щоб вистачило людям видавати, щоб вони автономно, без нових постачань, все ж таки змогли протриматись декілька тижнів. А ми будемо намагатися все одно привозити щось. Те саме стосується і медикаментів. Я особисто поспілкувався з лікарями. Вони надали перелік того, що потрібно. І ми завезли їм велику кількість медикаментів. Ну, наскільки це було можливо, до прикладу, розуміючи, що поранених буде більше і більше, то в першу чергу потрібна анестезія, то в рази більше, ніж потрібно було, завезли лікарям. Вони можуть так само автономно триматись певний час. Завезли величезну кількість фільтрів, таблетки, які чистять воду, ємкості під воду, навіть професійні фільтра привезли. З різних фондів нам допомагали, американські фонди передавали нам фільтра. Все це ми завезли в Лисичанськ, все це є наявності. Але, на жаль, обстрілюються склади так само. Росіяни чітко розуміють, куди вони стріляють. В нас був обстріляний наш потужний центр прийому гуманітарних наших вантажів, побита техніка. Водій поранений, але слава Богу, всі живі. Єдине, що один водій у нас дійсно поранений, відвезли його вже в лікарню. Тобто вони навмисно просто намагаються перерізати доступ гуманітарних вантажів, якоїсь допомоги для жителів Лисичанська. Дороги, ну, знаємо, Лисичанськ-Бахмут взагалі не проїзна. В нас була альтернативна дорога, авіація розбомбила міст, не користуємося вже цією дорогою. Є можливість ще постачати певні вантажі в Лисичанськ. Але от два дні ми не можемо поки відправити машину, тому що дуже потужні обстріли йдуть всіх напрямків. Тому, ну, це просто вкрай небезпечно.
І зараз, на жаль, якраз та ситуація, коли я вже говорю не про евакуацію, а говорю про те, щоб люди все ж таки більше залишались в укриттях і таким чином врятували собі життя. В постійному зв'язку з нашими військовими, які підрозділи це не знаходились, різні бригади, і Збройні Сили України, і Нацгвардія, і поліція, всі, наскільки це можливо, отримують те, що вони просять, будь-яка допомога, чи це транспорт, чи це якісь квадрокоптери, чи це там ще певні специфічні речі, все, що їм потрібно, від будівельних матеріалів до гаджетів, вони отримують. Звісно, що ми так само не чарівники, але навіть вкрай дефіцитні речі, які коштують сотні тисяч євро, ми віддаємо нашим захисникам. Тому що ми розуміємо, що зараз на них покладена просто шалена відповідальність. Зараз на них кинута вся оця орда російська, яка там є, особовий склад техніки. Техніку використовують, до речі, вже навіть не 64-ті танки, а 62-ті. Це взагалі, ну, навіть не вчорашні, там, я не знаю, позавчорашній день. Але, ну, знаєте, 10 танків – це все одно 10 танків, навіть якщо вони застарілі. Так от, кидають якраз стару техніку, це говорить все ж таки про те, що і навіть в такій величезній країні, як Рефія, все одно закінчуються резерви. Я не пам'ятаю, хто сказав про Росію, що вона не потужна, вона слабка. І в своїй агресії вона і показує, що вона слабка, але вона просто дуже велика. Дуже багато народу, дуже багато техніки. Так застаріло, але все одно це важка техніка. Але те, що вони використовують вже 62-ті танки, це говорить про те, що все ж таки не так в них і чудово йдуть справи, як вони розповідають по своєму телебаченню. Закінчується і в них нормальна техніка, закінчуються і в них люди. Але єдине, що, на жаль, гинуть і наші захисники. Тож робимо все можливе для того, щоб допомагати їм. В нас війна точно не закінчилась. В нас вона продовжується. Немає в нас шансу, немає в нас можливості опускати руки, тому що ми захищаємо свої родини і свою батьківщину. Тож тримаємось, віримо Збройним силам України, і перемога буде за нами.